Зухвалі, епатажні. Щодня із задоволенням вони хизуються перед тисячами камер та щедро роздають автографи юрмам шанувальників. А з часом перетворюються на заручників власної слави, якої так прагнули усе життя. Адже наполегливі фанати переслідують їх на кожному кроці, не даючи ні хвилини перепочинку. І тоді знані селебріті складні на усе, аби втекти від такої надмірної любові. Не встигла російська примадонна вилетіти на відпочинок до Ізраїлю, аби сховатися від постійної метушні довкола, як її знімок із місцевими фанатками вже облетів інтернет. Виявляється, Алла Борисівна так утомилася від надмірної уваги, що навіть ладна самостійно виконувати усю хатню роботу. Вона відмовилася від кухарок і гувернанток. Про що свідчить самостійний похід співачки до супермаркету, де її й заскочила тамтешня публіка. Просто серед полиці з товарами та пакунками примадонні довелося позиватись наполегливими жіночками перед фотоапаратом, а потім іще й автографи роздавати. Та що тут вдієш, коли поруч ані охорони, ані запасного виходу? Мабуть, наступного разу співачці варто взяти приклад зі свого зіркового колеги Миколи Баскова. Той до відпочинку ставиться більш завбачливо. Ну, я ставлю це при собі. Тож, аби шанувальники не порушили його спокію, вільний від слави час, Золотий Голос примудрився знайти на Мальдівах віллу з височенним парканом та власним пляжем. Мабуть, спонукала артиста до цього витівка фаната, котрий якось підбіг до нього просто в костюмі Адама. Схожу схему подобали й Аня Семенович із подругою Анастасією Гребенкіною. Аби уникнути надокучливих шанувальників їхнього таланту й інших видатних здібностей, дівчата зупиняються виключно у готелях закритого типу. Іноді ведь хочеться віддихнути від косметики і не краситься, наприклад. Коли ми виїжджаємо з Аней в город, ми просто надіваємо темні очки і убираємо волосся в хвост або під косинку. Цього вполне достатньо, щоб стати неузнаваємими. Та до справжнього майстра конспірації Михайла Галустяна дівчатам ще дуже далеко. Проте навіть у такому вигляді йому не вдається уникнути своїх фанів. А що вже казати про поведінку шанувальників після виступів? Так, господи, ну були случаї, коли автобуси піднімали і карус. І це було часто доволі. В Армении це було, коли вместо охраны каждый там своих родственников позвал, мужчин. И они, естественно, не могут справиться с охраной, когда 60 заведенных на концерте девчонок просто каблуками по ним пробежали. Там, раскачивали машину. Ну, тогда было действительно страшно. Они расцарапали лицо, сорвали цепь. Но мы выжили. Очень важно предупредить, когда идет толпа, когда есть фанаты, которые одержимы одной целью, их остановить очень тяжело. Там уже йде колективне і безсознательне. Для звізди це несе дуже сильну опасність. Навчений гірким досвідом співак Стінг надає перевагу втечі після концерту. А робить він це майстерно. Стрім голов мчить до автівки, коли на сцені ще лунають останні акорди його пісні. Мене дуже втомлює виступ. І на фанатів, а тим паче на їхні непередбачувані витівки у мене вже немає сил. Натомість Ріані схожі методи не до душі. Своїх шанувальників від занадто близького контакту вона відучила раз і назавжди. Коли під час виступу прихильник намагався торкнутися артистки, вона так відгамселила бідолаху по голові мікрофоном, що він ледь оговтався. Не знаю, чим би все закінчилося, якби охорона не відтягнула мене від того хлопця, адже я розлютилася не на жарт. Якщо він шанує мою творчість, то нехай слухає, як я співаю, а не простягає до мене свої руки. Це ж просто неподобство. Примінять ще фізичну силу, так як зробила Ріана, це говорить тільки о безсилії. Що ж, схоже, зірки ладні на усе, аби уникнути зайвої уваги надокучливих шанувальників. Та як свідчить досвід, дієвих методів практично не існує. Якщо тебе достають, то значить ти якийсь популярний. А зачем мені з цим боротися? Пусть дзвонять, пусть задалбувають, пусть все, що хочуть робити. В будь-якому випадку, мені, ну, якщо так, на чистоту, все одно приємно.